Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутесні призи. Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Цю годину ми проводимо в компанії одне одного. І, як я вам і анонсувала, поговоримо і про реакцію простих росіян, і по ОДКБ пройдемося. І давайте перші припущення про те, хто ж і що робить на території Курської області. Давайте з них, власне, і почнемо. За повідомленнями від Forbes, у наступі у Курській області бере участь одна із найсильніших бригад Збройних сил України. Про це пише Forbes, ще раз кажу, і за їх думками, за їх роздумами, за їх якимись даними, це 80-та десантно-штурмова. Загалом, за даними видання, в операції задіяні щонайменше 3 бригади ЗСУ чисельністю до 2000 осіб. Бої йдуть за кілька десятків кілометрів від Курської АЕС, просто зараз вони там відбуваються. На відео, що поширилося у соціальних мережах, у четвер зафіксовано, як танк Т-64, Т-80, саперна машина УР-77, інженерна машина ІМП-2, а також БТР-80 і колісні бронетранспортери «Страйкер» американського виробництва проїжджають повз українську мінометну бригаду. З контексту зрозуміло, що на відео зафіксовані перші моменти серйозного українського наступу на російські позиції, так принаймні йдеться в тому самому повідомленні. Видання каже, що поєднання колишніх радянських і колишніх американських машин є тільки у 80-й десантно-штурмовій бригаді. І участь 80-ї штурмової, однієї з найкращих українських бригад, підкреслює масштаб української операції із вторгнення або ж повернення, або ж захисту у Курській області. Ну і, власне, з кожною годиною стає дедалі зрозуміліше, що те, що відбувається в Курську, не рейд, це дійсно звільнення. Могли би написати журналісти, але використали інше слово. Я заміню його на звільнення. Ну, бо Путін так казав, він звільняє територію України. Щоправда, він звільняє від землі, ми звільняємо, ну або ж невідомі збройні формування, звільняють Курськ від гнітючого управління Путіна. Десь приблизно так. Ну, а Більд в цей самий час пише, що потім ці території можуть обміняти на окуповані території на Харківщині. А я ще раз нагадаю, що вчора агентство новості казали про 435 квадратних кілометрів територій. Це територія за площею більша за Харків, тому тут, певно, мова не тільки про харківські території, а ще й можна сказати про запорізькі і про херсонські щонайменше. Ну і, власне, не Росію єдиною, тому що, знову ж таки, цієї доби, цієї ночі гучно було ще й в Севастополі, туди нібито прилетіли безпілотники. Місцеві гауляйтери сказали, правда, що все збили. Збили 3 безпілотники, 3 безекіпажні катери. Чи то їх збивали, чи то їх обороняли, не знаю, але, коротше, 3 безпілотних катерів, я так розумію, вони не дорахувалися. Ну і, власне, вже традиційна історія. Чим відповіла Росія? Ну, без відповіді вона ж не може, причому відповідає вона зазвичай на свою власну агресію. Їй не подобається, коли Україна чинить спротив цій агресії. Тому вона відповідає Україні за відповідь на агресивні дії Росії. Не питайте про логіку. Але повернемося до того, чим відповіла. Коли вони відчувають поразку, вони починають вбивати цивільних. Вони починають вбивати заручників. Тож, і цей день не став виключенням, і цього дня Росія вдарила по супермаркету у прифронтовій Костянтинівці. Близько 11-ї ранку прилетіло по магазину «Екомаркет». Масштаби пожежі серйозні і наразі відомо про 11 загиблих щонайменше, ну і, власне, про 37, відповідно, поранених. Там є люди під завалами, тому ця цифра буде збільшуватися, ця цифра буде мінятися і остаточну цифру, я розумію, що ми не дізнаємося тут і зараз, і сьогодні, але суть в тому, що от така вона Росія, коли їй не подобаються її військові поразки, а вони їй апріорі не можуть подобатися, тому що коли в тебе відмінусовуються за одну ніч 700 кабів, коли в тебе за одну ніч відмінусовуються гелікоптери і літаки, то
то, відповідно, все, що ти можеш в істериці робити, це просто бити по цивільних об'єктах до тих, до яких ти можеш, відповідно, дотягнутися. За попередньою інформацією, удар був нанесений ракетою Х-38. Ну і, власне, зараз наші надзвичайники намагаються, по-перше, розібрати завали, по-друге, погасити вогонь, ну і, по-третє, надати допомогу тим, хто її потребує. Ну і, власне, реакція. Реакція, на яку ми з вами всі очікували. ООН входить в чат. Готові? Читаю вам. Атака ЗСУ на Курську область викликає занепокоєння. ООН закликає забезпечити захист цивільного населення, каже Офіс Генерального секретаря. Я перепрошую, ООН, де ви були 3 дні, поки Росія мінувала відходи з Курської області, поки вони мінували дороги, поки вони скидали каби на свої території і поки вони били іскандерами? Ви де були? Ну, ми всі десь були, я розумію, що ви були трохи зайняті. Але, ну, дякую за реакцію, яка на 4-й день прийшла, але мені здається трохи пізно. Ну, і, власне, що каже далі? ООН каже, нам потрібно трохи більше інформації, щоб точно зрозуміти, у чому полягає характер конфлікту у Курській області. Та ні в чому, ЧП там пройшло і все. Путін каже, нічого страшного. Але це, кажуть, підвищило ризик ескалації. Ну, принаймні, так каже заступник речника Генсека ООН. ООН, а що по Костянтинівці хочеться спитати? Ну, дивіться, вам не треба більше інформації. Ну, я розумію, що в Костянтинівці невідомо, що відбувається. Путін про це не говорить. Його шавки придворні також про це не говорять. Кінь мовчить. Хто там? Герасимов, Шойгу, Білоусов – всі мовчать. Періодично виходить напівтрезва Захарова і коментує якусь ситуацію в Курській області, називаючи її невизначеною. Приходить, хто там, Кадиров і каже, подождіть 2-3 дні і все буде хорошо. Перепрошую. Але мені дуже цікаво. ООН, а що по Курську? Там по Курську, по Костянтинівці. Не хочеться, ну, там не потрібно більше інформації. Є прифронтове місто Костянтинівка. Є в ній, або ж був в ній екомаркет, магазин. В тому магазині були люди. Звичайні собі мешканці прийшли купити щось на стіл, щось поїсти додому. І в цей самий момент по ним Росія вдарила Х-38. Ну, принаймні, так кажуть за попередніми даними. Ну, більше інформації не треба. Чекаємо на реакцію. Ну і, власне, якщо ця реакція від ООН у нас з вами є, от, бачите, тут і зараз вона і нам її озвучили, то тепер пропоную до вашої уваги реакцію, як то кажуть, простих росіян. І реакцію, я би могла сказати, світової спільноти, але ні, друзів Путіна. Ну, або близьких друзів, або не дуже близьких друзів. Ну, друзі, вони бувають різні, знаєте. Тож, давайте для початку скажу, що у Держдумі відразу отак от строго виключили допомогу ОДКБ у Курській області. Перший заступник голови комітету Держдуми у справах СНД Костянтин Затулін сказав, що було би дивно, каже, якби Росія, яка є головною країною ОДКБ, хоча насправді так не є. Я вам нагадаю, що після розпаду Радянського Союзу пострадянські незалежні держави, а саме Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Росія, Таджикистан і Узбекистан підписали у Ташкенті договір про колективну безпеку, де написано, що Росія була головною. Де? Те, що Росія хоче, щоб назва ОДКБ безпосередньо була пов'язана з нею, та. Те, що вона себе асоціює як головну в цьому органі, та. Але ніде не написано, що Росія головна в ОДКБ. Тож, ця сама Росія, було би, каже, дивно, якби вона просила інших учасників організації цього самого колективного договору допомагати їй на її власній території. От кого ви збираєтесь залучити на допомогу Росії у Курській області? Казахов хочете залучити чи вірмен? Кого? Якісь дурні запитання ставите?
Мені цікаво, вона в рожевій ковтинці прийшла, та журналістка, яка задавала йому ці зайві незрозумілі питання, чи ні? Дивіться, не те, щоб хтось з з договору ОДКБ, та не те, щоб хтось із тих країн ОДКБ сильно якось хотів допомогти Путіну, ну просто там же ж нічого серйозного не відбувається, я нагадаю. Ну і власне тому Путін провів оперативну нараду з постійними членами Ради безпеки, там обговорили питання боротьби з тероризмом, наприклад, з доповіддю виступив директор ФСБ Бортніков. Ну і все, на тому якби все і закінчилося. Просто поговорили та й розійшлися. Тому, ну, чого ми вимагаємо або чого ми хочемо від ОДКБ? Ми, в принципі, взагалі нічого не хочемо від ОДКБ. Але просто цікава була сама реакція, а оскільки її немає, то давайте поговоримо. Токаєв, наприклад, дивіться, поки Курщина палає, то він вирішив в Астані провести 6-й консультативний такий симпозіум та зустріч глав держав Центральної Азії. Під час виступів там Касим Жомарт Токаєв закликав президентів зосередити всі зусилля для того, щоб Центральна Азія залишилася простором безпеки. Цікаво, чи він додав слова, а не так, як Росія, чи не додав. Ну і, власне, щоб це була ще і простір співробітництва, і процвітання. Основний меседж йде процес деглобалізації, децентралізації, демілітаризації. Десь такі вже слова я чула. Так от, за його словами, йде процес деглобалізації. Навколо шторм треба тісніше співпрацювати, щоб пережити цю турбулентність і увійти в майбутнє з сильних позицій, сказав відповідно Токаєв. Основна перевага регіону – це молодь і природні ресурси. Зміцнивши регіон, можна це вигідніше конвертувати. Сформульовано, як на мене, доволі дипломатично. Нічого такого особливого в тому меседжі немає. Токаєв у тому великий майстер, давайте скажемо чесно. Але де-факто цей меседж говорить нам про те, що ОДКБ помножили на нуль. Тобто, що ОДКБ, Путін називає її аналогом НАТО, а ми кажемо, що це просто якась така мертва структура з 4 букв, яка ще й досі чомусь існує на папері. Ну і, власне, виглядає як таке, знаєте, м'яке відповзання від проблемної Росії, ну або ж, знаєте, отак от трошечки так ніжкою, мені здається, її отак от трошечки від себе відгрібли, щоб отак от вона трошечки не воняла їм. Ну от прям і відійшли на кілька кроків, чисто так просто, щоб, знаєте, не вступити. Ну, це що стосується Токаєва. А що стосується Лукашенка, то я знову ж вам таки нагадаю, що напередодні зустрівся він у Мінську з учасниками Наради міністрів внутрішніх справ СНД. Ця частина, вона також входить до ОДКБ. Так от, там він намагався штовхати такі різні душевні меседжі. Засуджував, значить, спроби викрутитися усіх, дистанціюватися від Росії. Тобто він ножкою оте не товкав. Каже, не треба заробляти на санкціях, дайте мені це зробити, тому що сам Григорич періодично це робить і, звісно, ніякої відповідальності за то не відчуває. Закликав згуртуватися. Звісно, згуртуватися треба довкола Росії. Можливо, довкола шиї Росії бажано. Висловив побоювання, що якщо Росія впаде, то всіх потягне за собою в те саме дно. Ну і все це звучало як заочна дискусія з Токаєвим. З високою ймовірністю це була реакція саме на тези з Астани. Ну і тут же ж, оп'ять, оцей цепний пес Кадирова, Путіна, той, який Кадиров. Три дні він просто відморожується від всього, що пов'язано зі словом Курськ, ну або ж з Курською областю. Дон Кадиров і його телеграм, дивіться, останніми днями, просто якщо відкрити і почитати, наповнений чим тільки завгодно, відвідав похорон якоїсь шанованої людини. Порадів ювілею ансамблю «Вайнах». Привітав з днем народження невістку. Прозвітував про візит на будови в Грозному. Про зустріч якогось там партгосп-активу одного з районів. Нуль слів про війну. Тобто жодного Ахмата сіла і так далі. Ну, от єдине, на що він спромігся, це я вам цю фразу зачитала сьогодні, на четвертий день, хотілося б сказати, повномасштабного вторгнення в Курську область, але ні, звільнення Курської області від залежності від Росії, відповідно сказав, що, ну, почекайте буквально 3 дні і будуть гарні результати. Я не знаю, з якого моменту треба рахувати 3 дні,
бо тут вони якби три дні до Києва рахують вже 898-й день, можливо, в Курську буде подібна історія. Все це, я вам ще раз нагадаю, відбувається на фоні повних зашкварів відеоблогерів Ахмата, які відповідали за оборону кордону в Курській області, і які, відповідно, там були в момент, коли туди заходили збройні формування. Потім вони десь відійшли, побудували якісь оборонні укріплення, але ті збройні формування не знали, що там є укріплення Ахмата, тому вони просто пройшли повз, а Ахмат там так і залишився. І каже, ну якщо вони будуть йти назад, то ми їх зустрінемо тут. Нікуди не рухаємося, просто стоїмо. Знаєте, мені здається, що має зараз щось відбутися таке, що має відволікти увагу від Курська. Ну, не знаю, що, але мені здається, що саме над цим зараз працюють в Кремлі. Тобто не над тим, як вирішити питання Курська, не над тим, як там відправити якесь посилення. Ну, желательно колонами, бо ми бачили, що колони доволі непогано знищуються, щоб вони не розсередотачувались там. Ми бачимо нуль реакції від ОДКБ, від Путіна, від Кадирова. Тому я думаю, що всі зараз зайняті тим, що вони думають активно над тим, що має відбутися зараз такого, щоб відволікти росіян від Курська. Зазвичай саме так вони діють, наприклад, коли там страждав Бєлгород через щось, через якісь невідомі нальоти безпілотників. То традиційно відбувався або якийсь концерт, або якийсь мітинг, або якийсь КВН, або газ десь вибухав в якомусь черговому будинку. Тому я думаю, що слід очікувати від Путіна от найближчими днями якоїсь чергової катастрофи для того, щоб про Курськ трошечки всі забули. Не те, щоб про них сильно хтось пам'ятав, бо якби, наприклад, ті ж таки учасники ОДКБ подивилися відео простих росіян, як то кажеться, то вони таки, здається, трохи панікують. Чи ні? Давайте будемо розбиратися з вами в тому разом, бо ну, якби мені одній трохи непонятно, як вони там себе відчувають. От дивіться, наприклад, із Лігова у Курській області вони евакуюються на власних автомобілях. Місцеві жителі, ну, добре, що є у них власні автомобілі. Я просто ще раз нагадаю, що якийсь там губернатор Курської області розказував про те, що була організована евакуація всіх місцевих мешканців і так далі. Ну, евакуації ціленаправленої не бачимо. Бачимо, як місцеві автомобілі швидко покидають Курську область. Добре, що вони в них є, і добре, що на той момент дороги були не заміновані, тому вони могли виїхати. За даними Зетвоєнкоров, бої йдуть за 15 кілометрів від міста біля населеного пункту Кормські Бики. Тобто обіцяна Путіним санітарна зона, вона таки розширяється. Пообіцяв, виконує. В цей самий час Путін помажи, кажуть всі інші жителі Суджанського району Курської області, і навіть записали чергове відеозвернення до Путіна. Чергове, тобто було ще перше, друге, третє, п'яте, тобто це вже чергове. 6 серпня на нашу землю зайшли іноземні війська з натовською технікою. За кілька годин наше місто було перетворено на руїни. Наші рідні, чоловіки, сусіди захищають Донбас. Ми позбулися землі, ми позбулися будинків. Ми втекли під обстрілами, бігли серед руїн, багато хто без документів. Ми залишилися з дітьми, без даху над головою, без грошей. Наші рідні залишилися. Ми не можемо їм зателефонувати, зв'язку немає. Ми поїхали, в чому могли. Наші діти не можуть вночі спати. Будь ласка, допоможіть повернути наші землі. Будь ласка, Володимире Володимировичу, скажіть своїм керівникам, відповідальним за інформацію правдиву, щоб показували реальні дії. Тому що ця брехня дає можливість гинути мирним жителям. Нещодавно начальник генерального штабу доповів вам, що ситуація під контролем, але на сьогоднішній день у Суджанському районі йдуть величезні сильні бої. Помажи, Путін кажуть. Знаєте, там звернення 4 хвилини на хвилиночку. Але знаєте, що цікаво? Всі вони зізнаються в тому, що підтримують Путіна, підтримують війну проти України. Але чомусь дуже їм не подобається те, що відбувається в Курській області.
З якої причини? Невідомо. Ну, тобто, війна їм подобається, Путін їм подобається. На виборах вони, звісно, голосували за Путіна. Ну, за кого ще? Не було інших кандидатів. А те, що відбувається на території України, вони нам кажуть традиційно, ви пам'ятаєте, з першого дня повномасштабного вторгнення, вони нам кажуть про те, що потерпіть, Путін вас зараз звільнить. Ми вам кажемо, потерпіть. А вони кажуть, ні, Путін, поможи. Ну, якось, не знаю, ці поради не працюють. Ви розумієте? Ті поради, які вони нам радили на початку повномасштабного вторгнення, чомусь не працюють, коли ми їм їх радимо. Ну, і, власне, інші стверджують, що взагалі в телевізорах брешуть. Ви уявляєте, до чого дійшли? Вони не дають команду стріляти. Хлопці бачать? Вони не дають команду стріляти? Не дають. Брешуть по телевізору. Вони брешуть, вони брешуть, вони брешуть. І вони брешуть. Ніхто не рятував. Люди самі себе рятували. Ці з адміністрації брешуть. Вони вішають медалі на плечі, на груди тільки тому, що люди рятували себе. Рятуйтесь самі, хто може. Врятуйте себе. І брешуть вони, і все. Другий раз вже розбомбили. Нас розбомбили 25 червня. Вони спалили будинок, спалили все. Дивом вижили. І ось знову винні ось ці. І засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний з нами на зв'язку. Пане Павле, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Павле, ну не будемо говорити про те, що там в телевізорах брешуть. Я шокована, що за 2.5 роки їм така думка взагалі до голови прийшла. Але тим не менше, що стосується самої військової операції у Курській області? Давайте, якщо би ми оцінювали її, там, не знаю, по 12-бальній шкалі, по 100-бальній шкалі, от як би ви її оцінили? Ну, давати якісь оцінки до її закінчення дуже важко, до розуміння її фінальних цілей дуже важко, але ми можемо зробити такі дуже цікаві версії, дуже цікаві, ну, скажімо так, роздуми. Да? Для чого вони могли статися? Ну, по-перше, що ми бачимо? Ми бачимо доволі значні втрати ворога. Величезну кількість полонених. Ну, там декілька відео є, на яких там 40, приблизно 50 людей здаються в полон. Це і прикордонники, і срочники російські, і так далі. Розбито декілька колон, на яких на фотографіях ми бачимо, на відео ми бачимо величезну кількість знищених. Ну, мова йде про десятки, якщо не про сотні знищених військовослужбовців, росіян. Однозначно можна сказати, що там якісь адміністративні центри, там прокуратура, суди, ФСБ також були захоплені, документи якісь були однозначно потраплять в наші руки. Але це не головне насправді. Головне це, що зараз у ворога головний напрямок їхнього наступу – це Покровський. На жаль, Збройні сили там втрачають населені пункти, ну, тобто відступають. І зараз ворогу треба приймати таке дуже неприємне рішення. Вони кинули в бій мобілізованих. І це нічого, ні до чого не призвело. Не обстріляних, не готових, які не вміють воювати, вони їх просто банально втратили. Їм треба зараз десь взяти боєспроможні підрозділи. Ну, хто це може бути? Ну, звісно, найшвидший варіант – це перекинути з Донецької або з Луганської області боєспроможні підрозділи, які зараз там безпосередньо наступають. Але що це означає? Для них це означає, це ну, або затримка, або повністю відмова від наступу в цих регіонах. Що це означає для нас? Ну, тобто, якщо туди перекинуть зараз там 2-3 бригади, скажімо, з Покровської, які дійсно спроможні воювати, ну, українська армія тоді відійде просто на територію України, в Сумську область, і на цьому все. Ну, тобто, там, де є укріплення, там, де є мінні поля, там, де стоїть українська артилерія і так далі. Ну, тобто, там, де ми зможемо тримати оборону. Для ворога це ну, величезний просто удар по їх пропаганді, по нібито космічним та яким спроможностям Збройних сил Росії, які там все тримають під контролем і можуть відбити будь-який удар. Це ще один удар з точки зору, що вони з 10 травня штурмують Харківську область і там змогли просунутися на 5-6 кілометрів. А Україна за 2-3 дня змогла зайти на 15-20 кілометрів в Курську область, ну, в безпосередній близькості до атомної електростанції, до дуже серйозного стратегічного об'єкту. Але все ж таки саме головне – це відволікаючися, відтягнути сили з Донецьку.
Пане Павле, ну на що спроможний Ахмат, ми вже бачили. Ми це правда бачили і під час того, як Пригожин свій марш на Москву робив. І зараз ми бачимо, що вони все, знаєте, там набудували позиції і не можуть зрозуміти, кудою збройні сили пройшли, бо кажуть, ми тут стоїмо, а вони пройшли повз нас. Каже, ну ми їх тут почекаємо, певно, коли вони будуть назад повертатися. Тим не менше, Путін зробить якісь висновки стосовно Кадирова зараз, тому що ми ж знаємо, які у них там між собою стосунки. Скільки Путін Кадирову в грошовому еквіваленті відстягує за те, щоб той тримав Чечню. Тут можуть відбутися якісь зміни ватажка? Чи все ж таки і це не повпливає на те, що Кадиров зараз впаде в очах Путіна? Я думаю, що Кадиров тут нічого не зміниться між Кадировим і Путіним, тому що завдання Кадирова і завдання цих Ахматів це дуже просте, це заградотряди. Це зупиняти ті підрозділи, які відходять. Це бути на третій, на четвертій лінії і не виявити ну такий жах на російських солдат для того, щоб вони більше боялися ахматовців, ніж боялися йти в м'ясні штурми на українську армію. Ну по безпосередньо по той самий у нас є такий журналіст Золкін, який там публікує величезну кількість інтерв'ю. Всім бажаючим, хто хоче заглибитись в російську психологію, це діло послухати. Рекомендую. І там от було багато таких свідчень, що перед тим як от тих людей, які йдуть в штурми, їх там на 2-3 дня можуть хто відмовляється посадити в яму і б'ють їх там, не дають їсти пити. І це роблять ну саме ті ахматовці. Тому з точки зору відносин Путіна і Кадирова нічого не зміниться. Вони будуть виконувати ті самі функції, які раніше виконували поліцейські функції загрядотряду сталінських. Тоді інше питання. Напередодні також з'явилися відео вагнерів, яких дьорнули з Африки. Ви говорите про те, що потрібно зараз якихось там їх військовими підрозділами навченими, пройденими вже через бої підсилювати. Ось ці вагнера з Африки. От вагнери з Африки – це абсолютно реальне боєспроможне підрозділ. Ну, тобто питання тільки, наскільки швидко вони можуть прибути, наскільки швидко вони зможуть отримати техніку. Ну, тому що без техніки, без танків, без БТРів вони точно не зможуть нічого робити. Привезти це діло з Африки ну, буде дуже важко. Це питання точно не одного тижня для того, щоб там зробити декілька десятків рейсів туди-назад. Ну, їм треба буде отримати боєприпаси до тої техніки. Ну, тобто це питання точно не одного дня. Але якщо вони відійдуть з Африки, ну, це значить те, що в Африці вони не зможуть виконувати ті функції, які вони виконували там. І ми вже бачили зіткнення ну, тих самих туарегів, які там знищують цих вагнерів просто пачками. Тому десь оголиться фронт. Ну, тому я більш ніж впевнений, що ця операція, вона успішна з будь-якої точки зору. Чисто теоретично, виступити з Білорусі малими групами вони можуть не кинути білоруські групи на напрямок Курська, а збити наш фронт і збити, типу, наш фокус. Те, що вони робили на початку повномасштабного вторгнення, зайти з території Білорусі. Ну, дуже багато чого змінилося з весни 22-го року, з зими раніше 22-го року. Змінилося саме головне те, що на цьому напрямку були побудовані дуже серйозні мінні поля, інженерні загородження, були перекопані всі дороги, абсолютно підсилені прикордонні. У нас зараз прикордонники, ну це не ті прикордонники, які були в 22-му році, у них вже геть інша зброя є для того, щоб зупиняти ворога. І саме головне, на всіх напрямках стоять, ну це насправді для наших збройних сил це проблема, там стоять доволі серйозні боєспроможні підрозділи. Ну, тобто, якщо будуть іти якісь там не ДРГ там по 10-20 людей, а будуть іти більш-менш серйозні якісь підрозділи, то вони будуть зупинені на цьому напрямку. В цьому в мене жодних сумнівів немає. Напередодні там їх так званий військовий експерт, він же Хадарьонок, написав теж свою статтю з приводу того, як він бачить собі розвиток ситуації в Курській області. Щоправда, мені здається, що, знаєте, тут ситуація, на яку треба реагувати тут і зараз. А все ж таки стаття це про те, що написав, поки перевірили, поки опублікували, поки, значить, вона дійшла до читача, то вже багато чого помінялося, скажімо так. Тим не менше, ну, Хадарьонок, в принципі, не той військовий експерт, якому можна довіряти, тим більше на території Росії. Але от цікаві певні його думки. Значить, що він говорить? Про те, що стосується щодо атаки, та? І чим це закінчиться? От так і
написано в нього в кінці статті, чим закінчиться вся ця історія. Викликає сумнів залучення до бойових дій прикордонних військ ФСБ Росії. Все-таки, каже, їхнє завдання – охорона державного кордону, а не оборона державного кордону. Ви тут погоджуєтесь з військовим експертом Хадарьонком? Ну, це, звісно, цікаво. А чим я відрізняюсь, я питаюся розумітися, охорона від оборони. Ну, тобто, вони повинні як голосом там, да, казати «стоп, не йди», а якщо вони вже не йдуть, то ну, все, вже не вийшло, я пішов, вибачайте, вони не слухаються моїх команд. Ну, якісь, я вибачаюсь, маячня, ну, в інших версіях. Поки каже, це був наш кордон, ми його обороняли. Тепер це не наш кордон, тому ми просто пішли, тому ну, не можемо його обороняти, бо це не наша функція. Давайте інших кличте. Далі каже, можна ні секунди не сумніватися, що події розвиватимуться за наступним сценарієм. Як бачить Хадарьонок собі сценарій, як буде розвиватися ситуація в Курській області? Вогнева поразка бойової техніки і живої сили противника. Подальше знищення противника, що вклинився в глибину території Росії. Відновлення положення на цьому напрямку або, можливо, в дужках написано, перенесення бойових дій на територію України. Да, марні дівочі мрії, як там в старому анекдоті казали, да? От, по-перше, для того, щоб це все зробити, да, ми повторимось, треба перекинути щось або когось, які це спроможні зробити. Звісно, у Росії є боєспроможні підрозділи, да, у них є багато зброї, у них є авіація, яка останнім часом дуже сильно постраждала, там, і в Покровську, ой, в Морозовську, і в Липецьку, ну, це так, за дужками, скажімо так, наші бесіди. Тому... казати про те, що зараз когось туди перекинуть, з моєї точки зору, це більше зараз відбувається така ситуація, як створення тої самої буферної зони. Тобто зараз стало зрозуміло, що відстань 20 кілометрів від українського кордону, вона для ворога ну, просто дуже небезпечна для їх перебування саме на цій ділянці. А для нас що це означає? Це означає те, що ворог не зможе на ці 20 кілометрів підтягнути там будь-які боєспроможні підрозділи. Ну тому що вони будуть постійно під загрозою знищення там ударами дронів, ударами артилерії, ну будь-чого там, заходом туди наших ДРГ і так далі. Казати про те, що вони зараз прям перекинуть якісь інші підрозділи, да, вони можуть це зробити. Ну це означає те, що їм треба зупинити свій наступ на Покровську або перекинути, ну скажімо там, Запоріжжя або з Херсонщини якісь більш-менш серйозні підрозділи. Це означає те, що українська армія, ну не буду там кидатися словами, що ми зараз підемо в наступ на цих напрямках, але точно зможемо покращити своє тактичне становище. Там звільнити і деякі населені пункти, покращити там ситуацію і так далі. Тому, а щодо переходу на Сумську область, ну не забуваємо те, що підрозділи стоять боєспроможні вздовж всього кордону Збройних сил України. Вони стоять там не просто так. Вони будують там укріплення, вони там будують мінні поля, вони дуже гарно знають там географію, вони знають, як там будуть тримати оборону. Ну, тобто, перенести бойові дії. Ну, ми бачили, що сталося на Харківщині. Ворог кинув туди групування приблизно до 60 тисяч бійців, і вони змогли зайти аж на 5 кілометрів. Каже, цілком можливо, що у російських громадян з'являться питання до розвідки. Ну, просто можуть деякі питання все ж таки, кажуть, з'явитися. Якщо підрозділи Збройних сил раптово атакували російські підрозділи, дислоковані на державному кордоні, то де розвідувальні дані? Про те, що такий напад готується. А якби вони були, то, по ідеї, Збройним силам треба було зірвати наступ противника, ну, по ідеї, що готується нанесенням масованих вогневих ударів. Але цього не відбулося. Власне, там питання ще й виникають тепер з приводу колон техніки, які вчора, як на парад, їхали звільняти Курську область, ну і, відповідно, не доїхали. Багато питань. Питання, я так розумію, найголовніше, хто понесе за це відповідальність? Я думаю, що ніхто не понесе за це відповідальність, ну, прямо безпосередньо зараз. Можливо, це буде зроблено. Мені здається, ретроградний Меркурій дістав Білоусова. Ну, важко сказати. Я не думаю, що Білоусов, я думаю, що хтось більш сербітий, Герасимов, скажімо так, більш за це має понести відповідальність. Чи понесе? Ну, дуже складне питання. Знов таки, посиланням на російських воєнкорів, вони декілька казали, що на ставки головкома Герасимову були повідомлення, що в Сумській області є якісь угрупування, що там щось відбувається, що вони там до чогось готуються. І Герасимов сказав, там, відставіть, не бояться, значить, це там якісь провокації, нічого серйозного там не буде. Знов таки, ну, не підтверджена інформація, російські воєнкори. Більш ніж впевнений, що вони, ну, Сумська область, да, на жаль, це...
область, в якій дуже сильна підтримка була комуністів, в якій була доволі серйозна підтримка Росії, там десь до 2% населення. Тому я більш ніж впевнений, що там могли бути якісь шпигуни і якісь колаборанти з місцевих, які могли передавати інформацію. Їх там регулярно ловлять, але, на жаль, не всіх ще піймали. Тому я більш ніж впевнений, що ворог знали, але вони кинули всі свої боєспроможні підрозділи, в тому числі з Курської області, вони їх перекинули на Донецький напрямок. От приблизно там 3 тижні тому було повідомлення від Сирського про те, що ворог наростив своє угрупування, якщо не помиляюсь, до 620 тисяч. Ну, тобто, значну кількість. Ну, до того було десь приблизно 500 тисяч. Десь плюс 100 тисяч перекинули. Ну, тобто, їх набрали з абсолютно всіх напрямків, де тільки можна було когось набрати, і перекинули їх на Донецький напрямок. І саме цим скористувалися швидше за все Збройні Сили України. Вони побачили, що там немає ніяких боєспроможних підрозділів, і пішли. Звісно, це прокол вищого російського командування. Вони поставили не те, що там у Росії, що у України немає ніяких сил. Вони поставили не те, що ці срочники, там невеличка кількість прикордонників зможуть зупинити російський український наступ. Але так не сталося. Пане Павле, дивіться, ми з першого дня повномасштабного вторгнення говоримо про те, що війна в 21 столітті відрізняється від Другої світової. Відрізняється тим, що, ну там, я розумію, технікою, але вона відрізняється і тим, що вона йде в прямому ефірі. Кожна російська атака, кожна російська провокація, вона зафіксована, вона видна, і у нас є відео і фото докази того, що вони робили на наших територіях. І все це буде потім, да, там прикріплено до Гааги. Наразі, четвертий день, щось відбувається у Курську. Немає відео, фото, доказів того, хто там є, що роблять Збройні Сили, як вони просуваються, за допомогою чого, яка кількість угруповання військ. Тобто нічого взагалі немає. Як в 21 столітті, коли камери на кожному кутку, Росія, яка може по фотокамері вистежити і зрозуміти, що це за людина, тому що в неї камери на кожному кутку понаставлені. Як так сталося, що ми бачимо відео наслідків, але що відбувається в даний момент, відео немає? Ну, деяка все ж таки інформація є, там є деякі геолоковані відео, але їх дійсно дуже мало. Ну, от для будь-якої операції, такої широкомасштабної, коли мова йде про просування 15-20 кілометрів, ну, ми бачимо там, ну, ціле 10-15 відео, ми бачимо там, ну, до 20 фотографій, які потрапили в широкий доступ. І вони були опубліковані, ну, якимись силами, ну, явно дотичними до Збройних сил України. Це відбувалося там на деяких телеграм-каналах. В мене є тільки версії про дуже гарне планування цієї операції, про те, що були знищені вузли телекомунікації. Це можна було зробити. Ну, тобто, якщо там з танка розстрілювали, я вибачаюсь, прокуратуру в місті Суджу, ну, то можна було розстріляти і якісь телекомунікаційні вузли або перерізати якісь кабелі, ну, для того, щоб не працював зв'язок. Можна було нанести удари по трансформаторам, підстанціям, по генераторам електроенергії, для того, щоб зупинити цей зв'язок. Ну, тобто, дуже гарно спланована операція. Дуже гарно сплановано, тому що, я скажу, у нас дуже багато питань виникає з приводу того, де якісь відео, тому що ми перші 2 дні взагалі не вірили в те, що щось може відбуватися, як з маршем Пригожина. Він кудись йшов, і всі казали про те, що це діпфейки, не більше. Тут Форбс на четвертий день, знову ж таки, та цієї Курської праці, або Курського фронту, як вони його називають, пише про те, що, скоріш за все, це 80-та десантно-штурмова бригада. Перше питання. Чи ця інформація не зайва в інформаційному просторі? Друге питання, чи дійсно це може бути 80-та десантно-штурмова бригада? Ну, цей висновок вони зробили на основі того, що вони побачили фотографію бронетранспортера «Страйкер», так, який передавався саме десантно-штурмові війська 80-ту бригаду. Ну, теоретично, да, це може бути 80-та бригада, дуже глибоко теоретично. Але з таким самим успіхом 80-та бригада могла передати цей «Страйкер», ну, будь-якому іншому підрозділу Збройних сил, які приймає участь. Ну, крім «Страйкера», на відео потрапили ще і «Хамві» американські. Ну, тобто, тут може бути робити висновок на основі використання цієї техніки, і саме підрозділ, ну, я б не став. Передати цю техніку ніяких проблем всередині Збройних сил немає.
Ну так, виходить, може бути, може не бути. Знову таки реакція 50 на 50. Та, може бути вона, може бути не вона. Тут вже будемо чекати повідомлень від нашого генерального штабу, або ж від штабу іншої країни, чиї збройні сили зараз діють на території нашого ворога. Пане Павле, я дякую вам наразі за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за ваші коментарі. Дякую вам. І спостерігаємо за тим, що відбувається, знову ж таки, не лише у Курській області, а й в областях України. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години. На цьому і я вам дякую за те, що ці дві години провели в моїй компанії. Традиційно вже наостанок говорю вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Бережіть себе, побачимося з вами і па-па.